На залізничному вокзалі Ужгорода вітають юних срібних призерів з водного поло. Чемпіонат України серед дітей 2005 року народження проводився у місті Дніпро. 11- та 12-річні хлопчики виборили срібло у більш іменитих клубів. Ватерпольний клуб «Ужгород» створений лише 2 роки тому. Цьогорічний результат – це великий крок вперед, каже тренер Володимир Гавриленко. Минулоріч вони були лише 14-ми. Потрапили в групу з господарями, з командами «Дніпро-1» і «Дніпро-2». В групі ми їх обіграли, вийшли з першого місця в четвертьфінал. Потрапили на команду Києва, обіграли Київ, в полуфіналі обіграли Львів і в фіналі, на жаль, все-таки програли іншій команді Львова. Вижили з себе все, що змогли, але, на жаль, цього не вистачило для останнього золота, але, тим не менш, у них величезне майбутнє. Це команда наступного року. Минулого року був на чемпіонаті України, ми там зайняли передостаннє місце, це мене засмутило. Тож я вирішив сильніше попрацювати. Цей спорт мені подобається. А програли, напевне, сильна команда була. На наступний рік постараємося виграти її. Ужгород!